Thanks. Серпня 2024 року, має на даний момент один поєдинок, одну поразку. Титулів поки що немає, але впевнений, що вони обов'язково будуть. Тренер Андрія Валентин Головко. Thank you.
У червоному куті рингу Антон Черняков. Йому 17 років. Виступає у ваговій категорії 76,2 кілограми. Україна. Представляє місто Ватутіно. Боксерський клуб «Мафія». Провів один бій, в ньому переміг нокаутом. Тренується під керівництвом Ільї Дубового. Давайте ми всі разом з вами подякуємо переможницям конкурсу «Краси міст Львів», які супроводжують усі поєдинки нашого вечора благодійного справжнього професійного боксу у Львові.
Ще раз ваші оплески. Андрій Захарченко, Україна. Антон Черняков, Україна. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер червоного кута Антон Черняков, Україна. На нагородження запрошується власник торгівельної мережі «Галицька свіжина» Тарас Лисий, засновник благодійної організації «Фундації розвитку українського підприємництва» і генеральний директор торгівельної мережі «Галицька свіжина» Іван Коцінський. Добрий вечір, шановна боксерська громада і гості заходу. Я маю за честь сьогодні привітати першого переможця, першого бою. Я впевнений, що ці хлопці в майбутньому будуть впевнено представляти нашу державу на всіх міжнародних аренах. Я радий, що маю можливість бути причетним до того. І пожати вам руку.